Друзі, вітаю вас на нашому YouTube-каналі. Моє ім'я Олександр. Сьогоднішнім днем ми завітали до одного з фермерських господарств, яке привезли наш агрегат, а саме шлейфову борону з шириною захвату в 11 метрів, і плануємо показати вам її в роботі, розповісти про її призначення і розповісти про деякі технічні характеристики. Бажаю приємного перегляду! Сама шлейфова борона фактично є дуже простим агрегатом за її конструкцією, але досить ефективним. В свою чергу, борона складається з рами, шлейфового полотна і вудочок, які призначені для його утримання по напрямку руху. Важливо додати, що виконання даного агрегату в нашому варіанті є досить добрим аналогом від бренду McFarlane, який в свою чергу вже досить себе добре зарекомендував. Що варто додати з приводу самої рами, що ми виготовляємо її з цільнотягнутої безшовної труби, що додатково забезпечує міцність конструкції. Зуб шлейфової борони, в свою чергу, виконаний в ромбічному форматі, який також вже досить добре зарекомендував себе на наших українських полях. Саме цю борону з робочою шириною в 11 метрів можна агрегатувати з тракторами від 190 кінських сил, адже маса повного спорядженого агрегату, готового до роботи, є 3850 кілограмів. Хочу також додати з приводу транспортного розміру, що адже без нього зараз нікуди. Ця борона складається в транспортний розмір до 3 метрів. І в свою чергу агрегатується вона причіпним способом. Але якщо ви будете обирати моделі менші, ви можете обрати навісний спосіб агрегатування. Що стосується з приводу призначення, ми виділяємо дві основні функції, перша з якої є основною – це закриття вологи. За рахунок проходу 16-рядного шлейфу утворюється ефект гребінця, який в свою чергу не дає волозі досить сильно випаровуватись, він якби консервує її всередині ґрунту, що дозволяє підживлювати рослини в засушливий період. Другою функцією є, звісно, вирівнювання поля, максимальний ефект якого також досягається за рахунок проходу саме 16-рядного шлейфу. В самій бороні передбачено регулювання кутів атаки мінімум в кількості 6. За вашою потреби також можна додатково обладнати борону посиленими секціями за тракторними колісами для того, щоб добитися кращої обробки ґрунту після проходу важкого трактору. Також повинен додати, що якщо ви обираєте більшу борону за шириною захвату, тоді до неї за стандартом комплектуються тандемні коліса і більш посилена рама. Конструкція шлейфової борони дозволяє вийти в поле раніше, ніж іншими агрегатами, і в свою чергу своєчасно проводити роботи по закриттю вологи і видаленню кірки. Також обов'язково хочу додати, що кожен з наших агрегатів потрапляє під державну компенсацію у розмірі 25% і має гарантію. Друзі, борона вже готова до роботи, отже ми зараз будемо їхати на поле, а вам далі пропоную поглянути на неї в ділі. Друзі, дякую вам за перегляд цього відео. Будь ласка, ставте ваші лайки, підписуйтесь на наш YouTube-канал та на інші соцмережі, щоб завжди бути в темі разом з нами. Не забувайте натискати дзвоник, щоб ніколи не пропускати наші відео.
На цьому все. Бажаю вам гарного дня і доброго врожаю.